Добрый день, Рыгор. Что нового в городе? Ну, расскажете, что? У нас все добре. Ми бачимо, що молодь гуляє, яка не працює. Ось. Не шмат людей, машинки стоять, дітей не катають, тому що немає грошей. От. Коли ми приходили, тут машинки всі були зайняті, дітки каталися. Напевно, економічне становище в нашій країні все погоршається. Які повинні бути зміни, щоб все було добре, щоб були нормальні заробки. Напевно, потрібно, щоб політика і економіка була прозрistая. І тоді люди будуть бачити, що у нас робиться, які закони приймаються і хто як голосує. Це потрібно, щоб камера знімала наших парламентарів. Ну, це їм не потрібно, тому що вони не вибрані народом. Чиновники, давно є такий приказ по Барановичам, щоб не повищалися заробки, щоб було однаково, щоб не скакали з підприємства на підприємство. Ну, зараз настав такий час, що підприємства працюють неповний працівний місяць, сокращають години. Завсюди наші ідеологи працюють на те, щоб показати, що у нас все добре. Так, у нас не дренно, автобуси ходять, війни нема, ніхто її не жадає. Люди ніколи не хочуть, щоб була біда. Ну, звісно, це не залежить від білорусів. Ми бачимо, що зараз проходять учення і в Європі, и начались учения в нашей краине. Конечно, хотелось бы, чтобы эти войски, которые приедут, съехали от нас, чтобы не застались, потому что Белоруссия между уже не двух каменев, как завсёды, между Западом и Востоком, а зараз она будет между 3 каменев и 4. И вися, напевно, немає. Економіка у нас просідає, заробків немає, і до осені підприємства можуть стати, і люди не будуть мати гроші на прожиття. Просто на існування, можна так сказати. Тому що з такими заробками, як у нас, за 150 чи за 300 рублів, неможливо прожити. Нет, такие исконные вопросы. Что делать и кто виноват во всем этом? Что делать? И вообще, какие новости сейчас в Барановичах? Именно в Барановичах, а не в общереспубликанском масштабе. Ми бачимо, що людям не дають виказуватися. До тих активних людей, які хочуть щось виказатися чи щось змінити в країні, ведуться репресивні дії, їх просто знищають. Звісно, було б, напевно, ліпше зміни до ліпшого, щоб слухали і було б, щоб слухали простих людей і було б як вечір, чи Барановичів, чи общереспубліканська, на якій би виказувались люди, що справді потрібно робити. У нас шмат економістів, є політиків, які справді би працювали і щось би зміняли. Ну, ми бачимо, що ми живемо в концлагері, а пахан, який керує цим усім, не хоче ніяких змін. В Барановичах же есть коалиция БНК, есть так называемая вечер по Белорусскому национальному конгрессу. Почему вот тут такие вопросы в этом плане? Справа в тим, що спадав, який і я за його голосував, можна сказати, він не провів ні одного зібрання, і він тупо працює на партію БНФ і ОГП. От, зараз ми знаходимося на місці, де проводився мітинг, типа за 3-й декрет, но там нічого не було сказано про те, що людям робити. Вони прийшли, хотіли довідатися, що їм робити в цьому випадку з цим 3-м декретом. Там нічого не було сказано, тільки був тупо піар під лебедьку, і ми бачимо, що людей наказали, і ті, хто їм давали громко
озвучальник. Потім кинули їх, обвинуватели утівши, і вони їх передали чи здали. Люди нікого не здавали, а ті, хто предлагали, відмовились на суді, що вони в огулі тут були. І хочу нагадати, що Сподар Лебедько, керівник партії, не був покараний за це підприємство. Чому? Це питання вельми цікаве. Напевно, Лебедько або співпрацовничає, або владам потрібні були такі підприємства, які проводились не від народу, а від опозиції. Дякую.